Так, ну давайте будемо знайомитися. Це гурт Яра, який вже, як виявляється, має свою історію і починає її з 2002 року. Зазнав дуже багато трансформації, реформації, різноманітних змін. І зрештою ось до такого він дійшов. Виконує він музику у жанрі синтез етно-рок і використовує дуже рідкісні аутентичні інструменти. Відверто скажу, які я бачу не те, що вперше і чую, і дізнаюсь про них прямо зараз. Доброго вам усім ранку. Доброго раді, що завітали. До речі, стосовно Роману, він вже був у нашій студії. Це, напевно, ще якась карма, дуже приємна. Будемо сподіватися, що він кожного разу буде з'являтися з новим колективом, з новими інструментами, з новими якимись шоу-програмами. Давайте будемо знайомитися і представляти. Тож, Романа я назвав, це вокал, гітара, ірландський бузукі, індійська флейта. Виправляйте мене, якщо я буду говорити щось неправильно, тому що скоромовки – це, звичайно, дуже гарна губна гімнастика, однак не завжди вона може бути вимовлена правильно. Варган – програмування плейбеків. Ну, це вже зведення, я так розумію, треків і написання музики. Так, в нас є ще електрична програма, там ми використовуємо ще додатково плейбек і деякі інструменти, які в нас не достає рук. То ми тоді прописуємо чуточку в плейбек. Далі Ніка Пустирьова, це бас-гітара, калімба, бек, вокал. Це все ж таки не ви. Я так останнього сподіваюся. Це гальорка за вами. Гальорка, добре. Мені складно розгорнути ще й на 360 градусів. Можливо, таки навчуся це зробити у прямому ефірі. Однак, напевно, що не сьогодні поки що. Так, Роман Пустирьов, молодший, флейта, сопілка, жалейка, окарина, волинка. Я так розумію, це волинка, та це так. І Олександр Пустирьова, колісна ліра. Це про те, про що я питав. Мелодика, перкусія, бек-вокал. Це ви. І Геннадій Барабаш, правильно? Ударник. Це наші про вас сказали, що ви постійно голодний. Хоча я начебто за вас все не скажу. Хтось вас виставив. Ну, не пристойному, можливо, якимось світлі. Однак ви про це не кажете, це приємно. Ми вже описалися найгіршого. Ну що ж, тоді, вже познайомившись, давайте будемо переходити до ваших інструментів. Тут я бачу, напевно, що цілий список Вікіпедії, напевно, що зібрався. Якщо кожного так розкласти по полицях, але все ж таки це потрібно зробити, тому що дуже рідко таке у нас буває, і напевно, що не тільки у нас, а й взагалі в ефірі будь-якого мовлення. Давайте розпочнемо з цього. Воно дещо схоже на якусь швейну машинку. Перше, що мені спало на думку, ось цей інструмент. Звідки він? Що він собою являє? І давайте у подробицях самі найцікавіші факти, які ви знаєте про нього. Ну, її по-різному називають. Коли я приходжу на концерт, постійно: «Пограй, будь ласка, дівчина, на синтезаторі», чи як воно там називається в тебе, чи на шарманці. Насправді це називається «Харді-Гарді», це народне названня, або «Колісна ліра», як ви вже знаєте. Це вважається народним українським інструментом також. Його використовують в театрах, грають на ньому. Насамперед він пішов від Європи, і багато хто грає в Європі саме на цьому інструменті. Якщо у нас грають в основному хлопці, то на Западі там грають і дівчата, і хлопці теж там. Скажіть, в Україні взагалі скільки музикантів грають на цьому інструменті? Мені здається, що їх можна перелічити на пальцях, напевно, що ні, максимум двох рук. Я знаю деяких, небагато їх. Але ж раніше це були лірники, це як окрема вообще каста була. Лірники. Відтепер зрозуміло, звідки має прізвище походження Антона Лірник, гумориста. Ще раз, як це перекладається? Лірник – це хто? Лірник? Ну, це взагалі музикант, який грає на лірі і співає. Тож вони грають мелодію на лірі і співають. А в основному це мандрівники. І ці інструменти, вони не виробляються на там фабриках, це суто мастеровий інструмент, тобто є майстри, які виробляють колісні ліри. Так. Саме цю ліру замовили нам майстер, робив гарні. Під замовлення для нашого гурту. Кожен інструмент унікальний. Саме для гурту Яра цей інструмент був створений. Тобто це у нас ексклюзив. Ми замовляли, ми замовляли дизайн там деякі. Дайте, хоча б я до нього доторкнувся. Відчую, однак мені патичка чогось не потрапляє. Але я все ж таки це зроблю. Може ще дамо покрутити за ручку? Так, то чувалися. Клас. Ну, я думаю, що у нас ще буде нагода, коли буде грати наступну композицію, чи, можливо, там
паралельно з нашою розмовою, з нашим діалогом. Хотілося б ще перейти до відтепер від колісної ліри, буду намагатися запам'ятати цю назву, до ірландської, зараз скажу. Ірландські бузуки. Ірландські бузуки. Дуже бачу медіатор, колись грав на домрі і з тих пір знаю, що таке медіатор і знаю, що таке тремоло. Тут у нас, я бачу, 4, здається, струни. Вісім. Ну, просто вони настільки невидимі, настільки малесенькі, що складно одразу так охопити оком. Отож, що це у нас за інструмент? Я так розумію, теж має якесь етнічне ірландське походження чи якесь кельтське? Ну, взагалі це як велика мандоліна. І недалеко від... Добре? Да. Може, чому постійно всі регочуть, коли я розповідаю про те, що грав колись на цьому інструменті? Чого? Ні, ні. А взагалі, це бузуки – це грецький інструмент. Він виглядав майже так само, більш, може, так нарядніше. І дека була така, як капля. І ну, вона взагалі є така, бо багато людей грає на грецьких бузуки. А, і в якийсь час от, ірландці почали використовувати його в своїх піснях і чуть-чуть його так змінили, да, преобразували. От. І вийшла така, ну, дека більше. А взагалі, то є строй і його звук, він, ну, залишився таким самим. Ну, в нього такий незвичайний, дуже незвичайний тембр, і я коли вперше почув його, то я закохався в ці інструменти. І скільки ви вже на ньому граєте? Та декілька років. Декілька років. Так, далі у нас йде калімба. На ній грає Ніка Пустирьова. Розкажіть, що таке калімба і як цим опанувати, скільки потрібно часу? Тільки не сильно... Щоб стати видатним калімбалістом. Не сильно лякає. Ну, взагалі, цей інструмент відбувається з Африки, він дуже древній. Його друге названня – біру. Тобто його використовували шамани. Для общения с духами. Ух ты, тобто ми можемо сюди заволікти потойбічні сили у разі того, треба бути ще шаманом. Травники использовали для лечения людей, то есть, ну, процесс такой у них был, сопровождаемый звуками этого инструмента. Тут у нас и терапия може виникнути одразу. С помощью этого инструмента вызывали дождь для урожая. То есть, ну, он очень такой положительный инструмент. Звук у него очень нежный. Ой, клас. Мені подобається. Він так за спини грає. То терапія. Так. Схожий на музичну шкатулку. Щось є таке. В принципі, такий самий в шкатулці, як і у калімби. Називався він ще піаніно для больших пальців. А є для маленьких. Ну, добре. Так, Геннадій, барабаш тут ударні, тут все просто, всі про це знають. Тож, вибачте. Барабан – це дуже, да, древній сакс. Тут теж є якесь походження. Найстародавніший інструмент. Ну, так, да, це, звісно, сучасний, а взагалі барабан – то, мабуть, самий перший музичний інструмент, який створило людство. Ну що ж, не залишили ми вас поза увагою, і рухаємося далі до Романа Пустирьова-молодшого. Тут у нього є така фішка, як навіть дві – жалейка та окарина. Дудельзак. Що? Є і балинка, дудельзак. Дудельзак. Тут про це не вказано, ну добре. Що це, розповідаєте, як вам вдалося це приборкати і чи може це зробити середньостатистична людина, якийсь звичайний смертний, опанувати так само вправно, як це зробили щойно ви? Ну, я думаю, да, тому що сам я тільки недавно почав грати на цьому інструменті, буквально там пару місяців. Вот. Это одна из разновидностей волынок. В основному там дуже багато, і там перечислять, я не перечислю всіх. Я бачу, що тут у нас це цілий арсенал, який можна використовувати. Єдине, що не зрозуміло, як тут встромляти і... А, все, я не зрозумів. Ну, добре, ми будемо поступово, я думаю, досліджувати всі ваші феноменальні тут явища, як їх використовувати. Отож, якщо це про жилейку, про окарину ми розповіли, чи ні? Чи це, як він? Дудельзак, це волинзак. Так, волинка. Да. Так, а тепер давайте ще про жилейку і окарину. Що це таке? Жилейка... Похож на этот инструмент, в принципе, но он чуть меньше, как, примерно, этот бурдо. Звук примерно такой же, такой расщепленный, это язычковый инструмент. Духовой? Да.
Часто его в наших мультфильмах можно было раньше услышать, либо в каких-то исторических фильмах. Князь Владимир. Да, Князь Владимир. Мультики там играли на масле. То есть можно было использовать, потому что это такой древнейший славянский инструмент. Скажите, взагалі, чи є якийсь гурт, який може бути для вас аналогом в Україні в тому в стилі синтез етнороку і саме з таким інструментом? Мені здається, що ви оригінали у своєму жанрі в Україні, вам рівних немає. Чи хтось є все ж таки? Нам важко порівнювати. Багато людей використовує етнічні якісь елементи, а ми їх намагаємося змішати з сучасною музикою. Також ми використовуємо електрогітари, бас-гітара, це ж електроінструмент, звичайна електрогітара, звичайна ударна установка, клавішні, там Роман прописує, ми запускаємо плейбек. Тобто, ну, такий набір, да, суміш. Я думаю, що стилі. Але ж хочеться думати, що таких, як ми, немає. Все ж таки так, скромність скромністю, але про себе потрібно заявляти і робити це дуже красиво і сміливо. Дійсно, потрібно це робити. І кому, як не вам, гурту, який потрапив і став рекордсменом Книги рекордів України, як учасники рекордного за тривалістю музичного марафону в режимі нон-стоп в рамках марафону 100 часов, організованого київським арт-клубом 44. Тобто, я так розумію, наскільки тут ця інформація свідчить, що ви 100 годин безперервно. Все ж таки з перервами. Там не тільки ми були, там було багато гуртів, і ми грали, і марафон був, за тривалістю було 100 годин, так. Як ви це витримали? Ну, як ви це витримали? Всі ті, хто знаходилися поруч. Так, ну, друг друга підтримували, гурти виступали, змінювалися, хтось там спав рядом, ну, це було дуже круто. Хтось спав і грав автоматично. Хто скакав, хто плясав, але ж це було дуже-дуже атмосферно і дуже-дуже. Ще давайте теж наповнимо атмосферу, вже атмосферою нашу студію, зробимо коротеньку паузу, десь хвилинку, і після чого ви вийдете з новою, ну, не з новою, ну, для нас, з новою композицією, ну, для вас з якоюсь із притаманною, можливо, із найулюбленішою. Дякую.
програма від гурту Яра продовжується в ефірі Бомбардія ТВ. Що ж, дуже гарне поєднання, коли можна доповнити музичним супроводом свою творчість, і при тому, коли вона є унікальною, неповторною, принаймні на те все, що є у нас в Україні. Начебто дуже багато усього вистачає, однак таке я особисто бачу вперше. О, так, що ж, круто. Рухаємося далі. Ми розбралися і намагалися звести докупи всі інструменти, які у вас тут є. Ну, майже всі, хоча б якусь частину по тому, яка тут у нас присутня в цій студії, так розумію, що десь у вас ще на складах, що у студії щось є ще, що ви не змогли сюди просто принести. Завжди є свої козирі, якісь несподіванки і свої секретики, які потрібно дивувати усіх глядачів, чи, можливо, ваших потенційних гостей, які вас можуть замовляти на якісь там вечірки, приватні заходи і будь-що інше. Розкажіть, взагалі, як проходять ваші концерти? Чи плануєте ви, можливо, найближчим часом кудись виїжджати на терени України, давати якесь гастрольне турне чи якусь програму? Ну, взагалі, ми живемо цим. Так. Нас це якось так, як життя. Це іде, і концерти, і виступи. Це, ну, як невідмінна частина нашого існування. А наші концерти, ми намагаємося робити такі, як, ну, виступ, щоб це не був тільки як концерт. Ми прийшли, заспівали пісні, це дуже, дуже для нас важливо, але ж ми намагаємося робити як таке шоу. Наші костюми, в нас навіть мікрофонні стойки, вони такі. Я бачу, просто у вас такий реквізит, ось ці окуляри, це схоже на те, що було у одного злодія з кінострічки «Люди у чорному». Я думав, «Безумний Макс» там. «Скажений Макс» це теж, до речі, таке притаманне було, однак ось цей злодій, який там, якого ховали там у якійсь дуже небезпечній тюрмі, звідки складно було вибратися, ось він ходив, у нього образ такий, він просто ходить з такими окулярами, але єдине, що вони у нього, здається, темного забарвлення. У вас начебто, скажіть, для чого ви їх використовуєте? Я так розумію, на очі їх начепити не можна. Чому? Якщо сильно забирати. Якщо сонце буде сліпити, або сварка якась там на сцені, хтось буде щось варити, то можна вдівати. Чи якщо щось потрібно пошукати, це як бінокль, так оба. Чи граєш, а ти варить, зварить. Де ви це знаходите і чому саме так? Це потрібно, це переваги вашого смаку, чи це ви, наприклад, підбираєте цей образ тих музикантів, які грають на таких же самих інструментах у Європі, чи як це відбувається? Ні, ну, це смак. Да, так, це ми взагалі хочемо. Бажання. На самом деле хочется образ сделать такой вот, чтобы он был неповторимый. Вот мы хотим элемент стимпанка внести в наш, ну, вот у Ромы, кстати, тоже в нахалёрке не заметил. Стимпанк, потому что не все настолько так разумеются в этих терминологиях. Сегодня я взагалі вперше дізнався, що є така річ, як ось цей синтез етнорок. Ну, напевно, що десь ще чув, однак вперше так з таким зіштовхом. Кстати, это наше изобретение, это название. На самом деле, да, без ложной скромности, мы синтезируем разные стили. У нас нет такого вот именно форматности, понятия форматности. Да вы новаторы. Мы, вот, если формат, говорить, да, формат, то это формат группы Яра, да. Ну, это да, потому что, ну, пока что на радиостанциях нам говорят пока что. Вот, что вот, ну да, вот вы не формат, потому что вы не играете поп-музыку, такую, как вот, ну, стандартный вариант, который вот у нас на радиостанциях звучит часто. Но времена меняются. И на сегодняшний день вот такой этно, фолк, рок, может быть, поп, поєднання, яке ми робимо, це, ну, взагалі дуже важлива і яскрава річ. І якщо це зрозуміють раніше, це буде дуже добре. Ну, що ви тоді приборкаєте успіх і не будете його випускати. Так, що ж тут у вас ще? Тут бачу різноманітні є участі у численних фестивалях, такі як тут і навіть певні грамоти і перемоги, гран-прі рок-фестивалю «Відродження» Чернівці, фестиваль традиційної слов'янської культури, бойових мистецтв, міжнародний молодіжний фестиваль. Я так бачу, що ну, багато, фестивали, да, тебе дуже багато. Я ж кажу, що це наше життя, так, да, і, ну, тут, ну, я бачу тут ельфійський образ. Це мені одразу чомусь припадає до очей спогади про Володаря Персні, про Джона Толкіна. Це взято звідти, чи це просто особисті якісь подобання? Хотілося бути в дитинстві ельфом і зрештою. Насправді,
вперше я захотіла бути ельфом не тоді, коли подивилася «Володар перснів», а ще раніше, коли вперше тато скачав ігру Disciples, так, де там були різні раси, люди, гноми, ельфи і нежить. Діточки качають гру, а потім батьки дивуються. Ні, тут у нас все так цікаво дуже. Ми любили грати в цю гру всією сім'єю. Так, з татом, навіть з мамою. Так, ми взагалі грали так, що там стояли за туди, куди ти пішов там. І Disciples була раса ельфи, і вона мені дуже сподобалася своєю ніжністю, якоюсь такою атмосферністю. Потім я подивилась «Володар перснів», і це якось так підігріло. І так, це взагалі, якось так... Взагалі ця трилогія, це, так. Да. Яка саме? «Володар перснів» чи «Хобіт»? Там же їх там і «Володар перснів», і «Хобіт» мені дуже сподобались. І я дуже сподіваюся, що скоро ж вийде серіал «Володар перснів». Там... І у вас теж особисто, можливо, буде трилогія, якщо ви третій раз прийдете без іншим колективом. Запрошуйте, прийдемо. Ну, на самом деле, мы используем на сцене вот то, о чем начали как бы мы говорить, чуть-чуть продолжу, что образ, который мы не просто песни, не просто мы хотим делать какое-то шоу и стараемся делать. Потому что мы читаем стихи в момент выступления, у нас есть вот Максима Рыльского. Мы создаем такую атмосферу леса. От у Максима Рильського є такий стиль. Тобто це музичним супроводом? Рома грає, такою створює атмосферу на сопілках, Саша на лірі. Багато там ділея, хола, тобто, щоб ми там щоб людина взагалі так... Опинилась в сказці, які атмосферу... Загубилася десь, так, про все так. Забула. Ми дуже хотімо, щоб на наших концертах, чоловік прийдя на наш концерт, в якоїсь степені чуть ушов від сьогоднішніх там этих вот каких-то там, да, ну, ежедневных будней и так далее, чтобы он вдруг хотя бы на какой-то там полтора часа очутился вот в той сказке, о которой он в детстве мечтал. Вот. Значить, якщо вже торкнутися теми концертів, скажіть, наступні ваші виступи, де вони будуть, куди ви відправляєтеся, і що у вас там заплановано на найближчий місяць? Ну, якщо брати грудень і новорічні свята, наприклад. Ну, новорічні свята ми плануємо, думаємо. Да, на Софіївській площі плануємо виступити на новорічні свята. А також у нас є сторінка в Фейсбуці. Підписуйтеся, слідкуйте за нами, ми там все викладаємо. Якщо хто заважає глядачів, ласкаво просимо. Значить, давайте доповнимо вже нашу розмову ще однією якоюсь композицією на вже ваш особистий вибір, на ваш смак. Ну, а глядачі, всі ті, хто там бажають дізнатися трошки більше, адресу ви почули щойно, і будете вже у курсі всіх подій, які відбуваються з гуртом «Яра» і з тим, куди вони будуть їхати виступати. Ну, ми зіграємо для вас композицію з середньовічної Європи. Вот композиція «Маразуля» має назву. Рома з нами зіграє на дудельзаки. Заодно почуємо, як він звучить. Гучно. І сусіди теж почують.
таке, ну, справжнє етно-шоу у нас в ТВ. Захитався у нас плазма, розсвітилися у нас лампочки і почав тремтіти пол підлога. Ну що ж, ледве так без землетрусу не дійшло, хоча це було цікаво. Щоб хоч одного разу, наприклад, чи то стеля обвалилася, чи то, можливо, щось сталося потойбічне. Тому що інструменти, якими грають гурт Яра, мають дуже багато різноманітних походжень. Зокрема, тут і приплітається магія, і терапія, і звуки природи. Все це у поєднанні теж якось долучається до того, що ми тут робимо. А робимо ми дуже просте, дуже цікаві речі. Це відправляємо всіх наших глядачів кудись за кордон відпочивати. Це те, що нас надихає і робить нас сильнішими. Ну що ж, про те, що робить сильнішим гурт Яра, сьогодні ми наочно переконалися. Запрошуємо вас на їхні концерти. Було дуже цікаво, було пізнавально, це на 100%. Дізналися про нові інструменти, особисто я. Ну і напевно, що глядачі 90% теж про них мало що знали раніше. Ну і наостанок, давайте якісь побажання нашим глядачам, хто, можливо, зараз кудись відправляється. Тут у нас режисер показує, що вже часу обмаль, має виходити наша реклама. Однак, декілька слів з кожного глядачам, побажання на їх якісь подорожі, чи, можливо, всім тим прихильникам, які зараз дивляться ваш ефір. Ну, ми бажаємо натхнення. Натхнення? І робити все, що ви любите. Якщо ви любите подорожувати, подорожуйте. Якщо ви любите грати на якісь інструментах, то грайте. Робіть те, що любите, і це буде вас робити щасливими. Мечтайте і боїтесь осуществляти свої мечти. Получайте удовольствие от того, що робите. Це найважливіше. Ну і останнє ще з вас. І хай вас всіх пре від того, що ви робите. Так як мене від гри на барабанах. Нехай пре вас усюди, скрізь і де ви будете з'являтися, і нехай пре усіх тих, хто буде слухати ваші хіти. Дякую. На цьому ставимо крапку і вам кажемо на сьогодні до побачення. До побачення. Дякую.